Спочатку слово президенту Володимиру Зеленському. Я думаю, що ми одразу перейдемо до запитань і до відповідей. Єдине, хочу сказати велике дякую, що у нас є можливість поспілкуватись. Я з задоволенням, і незважаючи на те, що немає часу вільного, і ви абсолютно праві, завжди треба знаходити час на пресу, тому що ви є головним комунікатором з суспільством. І тому я вдячний за те, що ви дочекались мене через деякі питання. У мене була затримка десь на 15-20 хвилин. Прошу вибачення, готовий до запитань. Будь ласка. Ні, не треба вибачатися. Нам дуже радісно, що ви з нами. Я хочу передати слово телеканалу ТВ2 Поліс Гамес. Дякую, пане президенте, за те, що є можливість поставити запитання. Я хотів би запитати про мир. Зараз важко собі уявити, як завершиться, як може завершитися ця війна. Для президента, який сидить в футболці, каже: я українець. Як має виглядати для вас мир, на який ви можете погодитись? Дуже дякую за запитання. Я думаю, для мене важливо, щоб всі ми українцями і залишились не тільки всередині, не тільки в душі, а на своїй землі. Тому ваше влучне, важливе питання отримує чітку відповідь. Війна може закінчитись, коли ми, українці, і тільки ми будемо на нашій землі. А вже ж ми запрошуємо будь-які народи на нашу землю, але тільки в гості. І без зброї, це точно. Тому війна ця повинна закінчитись повагою до нашого народу, повагою до нашої землі, повагою до наших людей, дітей, до нашого сучасного та майбутнього. Отже, повагою до нашого суверенітету. І саме так ми повинні відновити нашу територіальну цілісність. Я розумію, що не все одразу. Я розумію, що це великий виклик. Проти нас воює Російська Федерація, армія друга, як то кажуть, друга по потужності у світі. Але я знаю, що коли такі футболки будуть не тільки на мені, коли наші європейські друзі і Данія також, я вважаю вас нашими партнерами, і коли ви всі будете в таких футболках не фізично, а будете відчувати себе, що ви на нашій стороні, на стороні миру, правду, а значить добра. І я думаю, ми будемо найпотужнішою спільнотою у світі, яка зможе протистояти окупації з боку Росії. Я хотів би уточнити, пане президенте, тому що навіть якщо ви заберете назад всю територію, ви вважаєте, що можливий тривалий мир з Росією, навіть якщо пан Путін більше не буде при владі? Це залежить від бажання російської сторони, чи вони бачать для себе цивілізований розвиток у майбутнього, це їх вибір, або вони хочуть просто бути окремою невеличкою державою або своєю відповідною цивілізацією без з'єднання з відкритим світом, свободним світом. Це їх рішення. Наша держава повинна бути з точки зору безпеки готовою до будь-якого моменту, до будь-якого вторгнення, тому і будувати нашу державу, і відбудовувати безпекову частину нашої держави ми будемо саме на таких засадах і принципах. Бути готовими завжди до ризику вторгнення з російської сторони. Thank you. Then Matilda Kima from DR. Yes. Thank you, Mr. President. From Matilda Kima, Діма, спочатку
цієї фази війни з 24 лютого ми бачили солідарність європейців з Україною, але коли приходить про справа до поставок зброї чи питання майбутнього України в Європейському Союзі, єдності повної немає. Як це впливає на ситуацію зараз на місці у вас? Дуже дякую. В будь-якому випадку об'єднана Європа – це єдина можливість, об'єднана Європа і об'єднаний світ – це єдина можливість міцної армії на території нашої держави, міцної української армії. І тому ми за це боремося. І я вам скажу, що ваша держава, Данія, нас підтримує в цьому напрямку. Я за це дійсно вдячний. І ще на другий день війни мені дзвонила прем'єр-міністр пані Мете Фредріксен, і вона підтримувала Україну. І в ті дні багато хто мені дзвонив, але потім були вже конкретні кроки. Кроки щодо посилення нашої армії зброєю. Потім були кроки щодо посилення нашої економіки, фінансова підтримка. А потім були кроки щодо послаблення економіки Російської Федерації. Це санкційна політика. І саме в цих трьох напрямках потрібно об'єднання світу і Європи. Воно дається нелегко, але від цього залежить наша міцність. Уповільненість, звільнення наших територій від російських окупантів дуже сильно залежить від цього об'єднання. Тому ми розуміємо, що це не просто, ми займаємось цим, але все ж таки багато речей залежить від особистості лідерів європейських держав. Ми побачили в самому початку об'єднання суспільств абсолютно всіх держав. І іноді, скажімо так, стриману поведінку деяких лідерів, деяких держав. На жаль. І це уповільнило нашу зміцненість, тому що уповільнило дуже сильно поставки зброї. Так само, як і удари по санкціям проти Росії. Тому якщо всі будуть продовжувати бути зміцненими, а отже об'єднаними, ми точно переможемо в цій війні. Сумніву немає. Can I just follow up? Is there anything... Я хотіла б уточнити, а ви хотіли б, щоб Данія щось зробила по-іншому, ніж вже ми зробили? Чи є можливість дати більше підтримки, ніж ви зараз вже отримуєте? Ви знаєте, я скажу вам дуже відверто, так як я президент воюючої держави, нам достатньо проти Росії. Ще рано говорити, що всього достатньо, тому що у них все в десятки, в сотні разів більше щодо зброї, щодо техніки. Тому, а вже ж нам потрібно більше. Але при цьому я повинен підкреслити, що Данія нам допомагає. Повинен підкреслити, що однією з перших лідерів, пані прем'єр-міністр, приїхала в оточеною війною Україну, щоб підтримати, дала цей меседж. Ви знаєте і бачили, що не всі лідери європейські приїжджали, і серед перших точно не всі були. Тому я вдячний, це важливий був сигнал. Потім була підтримка військова, вона була. Потім у мене було виступ Фолькетингу, і перед парламентарями від їх підтримки також залежить. Дуже сильно залежить наша підтримка. А вже ж ми хочемо більше. Це є правда. Але я не можу сказати щось погане про уряд Данії щодо військової підтримки. Є один фактор, який дуже важливий, де Данія буде грати одну з ключових ролей. Це європейська перспектива для нашої держави. А саме кандидатство в члени Європейського Союзу. Тут я б дуже хотів, щоб Данія була такою ж
потужною, такою ж об'єднаною з іншими європейськими державами щодо нашого членства в Європейському Союзі. Я знаю, що є скепсис, я знаю, що є ті чи інші питання, але це момент, як я вже неодноразово говорив, те, що виглядає в Європі технічним, це, наприклад, кандидатство. Тому що до членства в Європейському Союзі ще треба пройти шлях. Так ось, те, що виглядає технічно, в Україні виглядає по-іншому. Для нас це один із факторів міцності нашої держави, один із факторів мотивації нашого народу, мотивації нашої армії. А значить, ще раз, один із ключових факторів об'єднання нашого народу проти агресії Росії. Тому тут я б дуже хотів, щоб Данія не була стриманою, а підтримала це кандидатство для України. Це дуже важливо. Okay, and then the next question is Jakub Ilipov from... Наступне запитання Jakub Ilipov B2, і після того буде Михайло Бя, Юліан Спесенс. Так що, Михайло, будь ласка, підніміть руку. Пане президенте, більше ніж 10 мільйонів українців зараз переміщені. Більш ніж 5 мільйонів з них живуть в інших європейських країнах. Що б ви хотіли сказати багатьом вашим співвітчизникам, які змушені зараз залишатися за кордоном в таких країнах, як Данія, і коли їм треба повертатися додому на вашу думку? Якщо б сьогодні закінчилась війна, я би 100% звернувся до всіх і попросив би всіх повернутися. Але я впевнений в тому, що наші українці обожнюють Україну, і для них це найкраща держава. Я вдячний Данії, яка тепло приймає наших українців, але тим не менше дім є дім, я думаю, ви мене розумієте. Так ось, якщо б сьогодні закінчилась війна, я б закликав всіх повернутися швидко і відбудовувати нашу державу. Але сьогодні війна ще не закінчилась, тому є небезпека в деяких районах, в деяких регіонах нашої держави. І тому, так, я вважаю, що кожного дня, коли українці будуть повертатися, вони будуть починати запускати економіку нашої держави. Для нас це важливо. Але отже, поки війна не закінчилась, я не можу звертатись з проханням повернутись. Я можу сказати тільки одне. Повернення кожного допомагає Україні. Але сьогодні це той період, коли ми воюємо, тож це вибір кожного українця. У нас свободна держава. І ви тільки знаєте одне, що ми дуже на вас розраховуємо. Ми хочемо, щоб ви залишались громадянами України. Я впевнений, що це бажання у нас з вами співпадає. Ось що я можу сказати. Для нас важливо, де б ви не знаходились, щоб ви пам'ятали, що ви українці. І ми в будь-якому випадку це знаємо. І знаємо, що все одно відбудовувати державу мають саме ті люди, для кого ця держава їх дім. A follow-up question, Mr. President. Продовження цього, пане президенте, таке особисте, більше багато українців пожертвували багато чим вже. Ваша особиста жертва цієї війни, яку вам прийшлося пожертвувати чим? Я нічим не жертвував заради війни. І я не живу заради війни. Я живу заради України. Відновлення миру на нашій землі. Це не жертва. Це моє велике бажання і для мене честь бути президентом нашої держави. Я люблю Україну. Тут все, що в мене є, і все, що я обожнюю, все, що я ціную, і все, що для мене рідне, воно знаходиться саме тут. І ділитись цим з Російською Федерацією або з їх найманцями я точно не збираюсь. All right, thank you. Добре, дякую. Наступне запитання, Михайло Б'єр.
Дякую, пане президенте. Один з ваших радників в New York Times в інтерв'ю сказав, що уряди західного світу повільно дають допомогу Україні в надії на те, що Україна і Росія прийдуть до припинення вогню, навіть якщо це буде означати здачу якихось територій України. Ви також бачите ситуацію з такого точки зору? Дякую за запитання. Чесно кажучи, я знаходжусь не в той момент, не в тому часі, щоб обговорювати ті чи інші слова радників. Я скажу вам відверто, від цієї допомоги, перш за все, від цієї зброї, дійсно залежить швидкість деокупації наших територій. Є дійсно багато різних думок, чому ці процеси уповільнені, чому ці процеси щодо передачі зброї були не з самого початку. Ви знаєте, мені на сьогодні не цікаво про це говорити і розбиратись. Я вдячний тому, що приходить, але воно повинно приходити швидше. Якщо всі ми живемо однією метою, щоб був мир, не було війни в Європі, і щоб ця війна Російської Федерації не пішла в інші країни, країни Європи, Євросоюзу і країни НАТО. А те, що у них такі мрії і думки є, я в цьому впевнений. Тому я хочу розбиратись з питаннями, чому, коли, і в якій кількості приходило, і в чиї це були домовленості, і чи були вони в принципі. Я б хотів про це говорити після того, як ми закінчимо цю війну і закінчимо нашу перемогу. Складається враження, що війна зараз не йде настільки добре, як це можна було б на Сході. Ви вважаєте, що Росія задовольниться Донбасом, чи якщо не буде достатньо поставок зброї для вас, то російська армія захоче піти далі на захід і, можливо, навіть вернутися до Києва? Ну, вони вже були в Києві. Вони вже бачили, як ми їх зустріли тут. Я думаю, що а вже ж їх ідея окупації всієї нашої держави, і вони це продемонстрували в перші дні і тижні війни. Це їх задум. Я вважаю, що це глобальна проблема, політика сучасного керівництва Російської Федерації. Глобальна проблема в тому, що це війна без пафосу про те, що за які цінності. А я зараз про конкретику. Вони хочуть бути максимально впливовими на мапі, світовій мапі, в геополітичній мапі світу. І тому їм замало України. Вони хотіли за декілька днів захватити, окупувати всю Україну. Вони хотіли зміни політичної влади України, щоб показати всім державам, які є меншими, які були раніше в Радянському Союзі, або які мали вплив армії Радянського Союзу, і там, де ця армія стояла, вони хотіли всім показати, що буде далі. Що треба постійно рахуватися з Російською Федерацією. Впевнений, що вони далі і пішли. І впевнений, якщо Україна не буде міцною, вони далі і підуть. Київ – це не фініш в їх марафоні, бажаному марафоні. Ні, не фініш. Це потужний був для них початок. Але ми показали свою міцність. І зараз дуже важливо, щоб цю міцність разом з нами показували наші західні партнери. Дякую. Наступне запитання. Еміль Родбель, будь ласка. Дякую, пане президенте. Ви сказали декілька разів, що ви хотіли б особисто зустрітися з президентом Путіним. Що б ви хотіли йому сказати? У мене немає великих бажань зустрічатися з президентом Російської Федерації. Я багато разів говорив, що, на жаль, але я повинен констатувати, що сьогодні тільки президент Путін вирішує, російська армія зупиниться або ні. Тому що на території Росії є одна людина, яка вирішує все
все абсолютно за громадян Російської Федерації і за військових Російської Федерації. Тому я вважаю, що якщо Росія хоче закінчити війну, тому що вони в медіа саме так про це говорять, я їм не вірю, але щоб вони показали, що вони дійсно цього хочуть, вони повинні сісти за стіл перемовин. Стіл перемовин без України, про Україну, неможливо. Тому ці перемовини повинні бути прямі. Можемо говорити з посередниками, можемо говорити без посередників. Мені, чесно кажучи, все одно, якщо Російська Федерація готова закінчити війну, а значить вийти з наших територій. Будь-який момент до такого формату я особисто готовий. Але вважаю, що щоденно наше суспільство і підтримка нашого суспільства в форматі будь-якого діалогу, вона сильно зменшується. Ніхто не хоче говорити з Росією по одній причині. Тому що вони нас вбивали, вони нам брехали, вони нас окуповували, і тому віри немає. Але я вважаю, щоб як там не було складно, треба використовувати всі можливості, щоб припинити війну. Thank you. And the Russian... Дякую. А російська пропаганда говорить, що Росія звільнює громадян України з російським менталітетом. Ви можете якось під якийсь цей блеф їхній спростувати, дозволивши провести референдум під егідою міжнародних спостерігачів для того, щоб вирішити свою долю, своє майбутнє в цих територіях? А вам не здається, що виглядає дуже странно, що Російська Федерація впродовж 8 років заходить на ту чи іншу нашу територію військовим шляхом, під дулами автоматів проводить якісь умовні референдуми, абсолютно поза законом, поза міжнародним правом, а є закони, є Конституція України, є закони про референдуми, які регулюються. Референдуми, вони регулюються конкретними нормами, конкретних законів. Так ось, вам не здається, що це дуже странно? А якщо Російська Федерація прийде до вас і скаже, а нам здається, що хтось тут ображає 2 людей або 3 людей, які спілкувалися російською мовою, якось не так їх обслуговують в ресторанах, або щось не те їм сказали в магазині. Да? Нам все одно скажуть російські військові, що це питання вирішується в суді, або вирішується в діалозі, вирішується цивілізованим, як в будь-якому суспільстві. А нам здається, що це так скажуть вони. Давайте проведемо референдум. І ці люди будуть на танках, ці люди будуть вбивати наших дітей. 300 дітей вони вбили. Ось такий формат цивілізованого референдуму. Вам не здається, що це все виглядає просто нацизмом і фашизмом? Вони нав'язують свої наративи. Вони гвалтують людей. Вони вкрали дітей. Тисячі людей депортовано силою, позбавлені всіх документів, депортовані. Вони 15 тисяч домівок, уявіть собі, в Харкові, 15 тисяч квартир повністю сьогодні порожні, немає людей. Це в місті, в мільйонниках, це не просто в маленьких селищах, про які я вже мовчу, що їх повністю зруйнували. Ось такий референдум. Вони придумали собі наратив, мов він, вони захищають російськомовних людей. Так більшість міст, які вони зруйнували повністю, де немає ні будівель, ні людей немає. Більшість цих міст, там були російськомовні люди. І що вони зробили? Всі ці люди зараз переходять на українську мову тільки через те, що вони в шоці, що російська армія могла так поступити з ним. Просто в шоці.
Ось такі референдуми. І чого нам постійно треба нав'язувати їх бажання? Хто вони такі? Нехай вони проводять референдуми в своїй державі. Скільки років у них повинен бути лідер у владі того чи іншого напрямку? У них є з чим розбиратися. У них велика держава, дуже велика за розміром. Нехай наводять у себе порядки. Нехай використовують у себе референдум. Нехай зброю використовують у себе. З ким переговоримо? З Росією. Готовність Росії до перемовин, готовність Росії деокупувати наші території, я вважаю, що це перше і найважливіше. Вони постійно говорять, що вони готові, при цьому йде бомбардування, стріляють крилатими ракетами. Як можна проводити перемовини в таких умовах? Як це може бути? Ну так люди не хочуть заключати мир. Люди так не хочуть припиняти війну. Так люди хочуть нав'язувати свої умови. Немов дивись, якщо ви не погодитесь з тими чи іншими пунктами, ми будемо продовжувати вас вбивати. Ну тоді це питання розмови з терористами. В такому форматі будь-яка нормальна людина не буде проводити перемовини. Бо ще раз підкреслюю, це не перемовини тоді. Це ультиматуми з російської сторони. А ультиматумами з нами говорити не треба, тому що ми свободні люди, вільні люди. Дякую. Анна Лібак, будь ласка, наступне запитання. Доброго дня, я хотіла б повернутися до запитання про позицію уряду Данії стосовно підтримки статусу кандидата для України. Ви сказали, що ви повністю знаєте, що Данія висловила занепокоєння стосовно надання такого статусу Україні, що Україна не готова. Хоча Туреччина, яку багато політиків у Данії вважають, що вона не підходить для членства в ЄС, вже має статус країни-кандидата. Тобто таке ставлення Данії вас дивує? Ви знаєте, дві речі. Я вважаю, так як Україна бореться і як вона захищає саме спільні з Європейським Союзом цінності, я вважаю, що Україна повинна бути як мінімум кандидатом в члени Європейського Союзу. Україна давно заслужила бути членом Європейського Союзу. Але є порядок деяких дій, хоча ну, у мене своє бачення. Я вважаю, що Україна тільки зміцнить позиції Європейського Союзу. Тому що в будь-який Союз треба, щоб хотіли країни йти. Саме хотіли. Сьогодні, згідно цифр, і це не наша аналітика, світова аналітика, наше населення більше підтримує Європейський Союз, ніж деякі населення багатьох країн, які вже є членами Європейського Союзу. У нас 96% підтримки Європейського Союзу. Нам не треба проводити референдум щодо вступу в Європейський Союз, бо 96% населення хочуть, підтримують, готові до цього. Друге, багато речей ми зробили. Ми опитувальник заповнили, до нас немає ніяких претензій щодо копенгагенських критеріїв, до речі. І я знаю, є питання у Данії, є питання щодо антикорупційної інфраструктури. Але я вважаю, що ці питання через те, що суспільство Данії не повністю проінформовано щодо того, що відбувалося у нас до війни і що відбувається зараз. Так ось, користуючись цим моментом, я хотів би вам сказати. Я думаю, що така розвинута антикорупційна інфраструктура, яка є працюючою і в час війни,
і до війни, як в Україні, я не думаю, що є в багатьох країнах Євросоюзу. Я вам наведу приклад. У нас працює НАБУ, Національне агентство. Агентство також НАЗК, Національне агентство запобігання корупції. У нас в вересні місяці, це було через півроку після того, як я став президент, ми запустили працюючий ВАКС, це Вищий антикорупційний суд. Повністю вся інфраструктура антикорупційна працююча в нашій державі. Да, були виклики. У нас було рішення Конституційного суду України і були заблоковані антикорупційні органи влади. Але ми увійшли в цю війну, війну політичну всередині нашої держави. Ми розблокували повністю рішення Конституційного суду. Я цим займався особисто. Мене підтримало суспільство. І всі антикорупційні органи знов запрацювали. Їм були повернуті абсолютно всі повноваження. Це велика робота. Я думаю, що спеціалісти розбираються, що таке, коли є рішення Конституційного суду, яке вступило вже в силу, і як з цим працювати. Ми працювали, ми мали підтримку держав-партнерів, ми працювали з цим в цьому контексті з Венеціанською комісією. Тож ми зробили велику роботу до війни за 2.5 роки. За 2.5 роки працююча повністю антикорупційна інфраструктура. Люди повинні знати. Тому, коли говорять про правоохоронну чи іншу реформу в нашій державі, повинні знати, що багато речей зроблено. Два головні закони щодо судової реформи в Україні, два головні закони, які не могли проголосуватись. Всі 30 років нашої незалежності були проголосовані парламентом України, були ухвалені всіма, і вони почали свою роботу. Так, є уповільнені речі щодо відбіру суддів через склад комісій, які не могли нормально працювати, коли почалась війна. Але в цілому, повірте мені, із 100% того, що ми можемо зробити, ми зробили 100%. І ми продовжимо це робити. Головна річ, яку дані суспільство і керівництво держави повинні знати, все, що ми робили щодо антикорупційної структури, все, що ми робили в судовій реформі, все, що ми робимо щоденно, да? Це все пов'язане не з вступом до Європейського Союзу, бо ви повинні знати, ми це робимо для себе, саме для України, тому що ми хочемо, щоб Україна була швидкою, сучасною, без будь-якої бюрократії. Саме тому у нас є міністерство, до речі, цифровізації, абсолютно нове міністерство, і зараз всі партнери кажуть, що такого рівня послуг, без бюрократії, такої кількості державних послуг, як у нас, мало кого є. Сьогодні у нас люди користуються цифровими правами, цифровим паспортом, цифровими, можна цифрово сплачувати податки. Багато різних речей, дуже важливих. Ми допомагаємо через iPhone нашим сім'ям, нашим сьогодні вимушено переміщеним особам. Ми допомагаємо бізнесу. За 10 хвилин в Україні ви можете зареєструвати бізнес і так само можете піти з бізнесу за 10 хвилин. І це в період війни. І все це цифрова реформа, яка блискуче пройшла в нашій державі. І там велика кількість така послуг, велика кількість і щоденно вона зростає. Так ось, я вважаю, через те, що ви просто не знаєте, що у нас відбувається, і це зрозуміло чому. Тому і я вам вдячний, що завдяки журналістам суспільство може це почути. Тому через такі речі я вважаю, що Україна давно готова бути членом Європейського Союзу. Дякую, у мене продовження цього стосовно іншого напрямку. Президент Байден, мені здається, якось не поспішає надати Україні більш поглиблених систем, ракетних систем, які могли б стріляти на 100 кілометрів, тому що це дозволило б Україні, по суті, перевести війну на територію Росії. Тут ви можете сказати, звичайно, що це якось дивно вести війну, коли
ви не можете відповісти тим самим, що вони роблять в війні. Тобто, якби Захід погодився, ви б почали обстріл цілий по ту сторону російського кордону? Ні. Нам не цікавий обстріли цивільних людей. Ми не терористи, щоб обстрілювати цивільні квартали. Ми нормальні, здорові люди. Ця зброя нам потрібна, щоб звільнити нашу державу. Уявіть собі, що у нас в багатьох місцях, там, де зосереджені наші війська, і дистанція до угруповання Російської Федерації більше 100 кілометрів. Десь є 100-140 кілометрів і більше. У нас велика держава, за територію ми найбільші в Європі. Тому ця дистанція, як її зменшити? Нам потрібна відповідна зброя. Ми не можемо просто віддавати людський ресурс, бо для мене особисто це не ресурс, це живі люди. І тому я дуже хочу, щоб вони воювали, але повернулись додому. І для цього ми не можемо кидати просто людей. Нам потрібна відповідна зброя, щоб скоротити цю дистанцію. А значить, все дуже просто. Зброя, яка працює саме на таку дистанцію, на таку відстань. І ми працюємо на нашій землі, на окупованій нашій території. І не на території російської держави. Thank you. Next question. Дякую. Наступне запитання. Якон Пітерсон, Reuters. Завтра зустрічаються міністри оборони НАТО в Брюсселі. Що ви сподіваєтесь, про що вони домовляться? Тому що є повідомлення про те, що в Україні закінчуються навіть звичайні види озброєння. Я не знаю, звідки у вас повідомлення, що звичайна зброя у нас закінчується. Це не є реальністю. У нас достатньо зброї, але у нас недостатньо зброї, яка діє дійсно на ту дистанцію, яка нам важлива, щоб зменшити перевагу техніки Російської Федерації. У нас недостатньо зброї, броньованої техніки, ще раз, через те, що є недостатня кількість броньованої техніки, через це дійсно ми втрачаємо людей. І це найбільша проблема. Для кого ця земля, якщо не буде людей? Для чого все це потрібно? Для чого ця війна в цілому? Ось чого недостатньо. Недостатньо принципових речей, які ми чекаємо дуже довго. Ви пам'ятаєте, що з самого початку війни я просив закрити небо. Але ми не дочекалися цього, на жаль. Ми постійно знаходили альтернативи такому рішенню. Не можете закрити небо, дайте нам відповідні літаки. Ми не дочекались літаків. Не можете дати літаки, дайте, будь ласка, нам ПВО, протиповітряну оборону, ППО, сучасні системи. І тут вже це може зробити не тільки Сполучені Штати Америки, але й європейські партнери. Ми дуже очікуємо на таке рішення, дуже очікуємо підтримки з боку європейців, тому що для нас сьогодні це кричущий факт. 10-15 крилатих ракет щоденно влучають по нашій землі в цивільних кварталах. І це велика проблема. Не складно порахувати, що 300 ракет може бути використано за 30 днів, за один місяць. І тому ви розумієте, яка кількість людей може загинути. Тому, якщо ми не можемо закрити небо тими речами, які ми пропонували, то ми сьогодні просимо надати нам ППО. ППО, яке зможе зміцнити нашу оборону і зменшити кількість влучань в звичайних людей. Я дуже очікую на таку підтримку. Швидко продовження. Можливо, якщо ви можете нам сказати про ситуацію, яка зараз в Северодонецьку і в Лисичанську. Зараз росіяни зруйнували останній міст, який сполучав з Україною. Чи є ризик того, що українські війська і мирне населення будуть оточені в цьому районі? Йдуть бої йдуть в Сєвєродонецьку. Там ситуація дійсно дуже складна. Я не готовий говорити вам деталі, тому що окрім нас з вами, нас чують і наші вороги.
І наші люди, наші військові знають, як діяти в складних ситуаціях, якщо ситуація буде посилюватись і ускладнюватись. Що стосується в цілому ситуації на сході нашої держави, вона от така, вона дійсно дуже складна, тому що в центрі міста йдуть бої. Бої йдуть прямо в цивільних кварталах, бої йдуть прямо на вулицях. І абсолютно все одно російським військовим, скільки людей там залишиться, скільки людей їх російськомовного населення загинуть в цьому місті. І тому наша задача відвоювати свою державу, що ми, в принципі, і робимо. Дякую. Наступне запитання, пан Байкарт. Дякую дуже. Ми знаємо, що російські солдати зчинили воєнні злочини в Україні. А як на рахунок українських солдат і що ви плануєте робити для того, щоб запобігти вчиненню військових злочинів з боку українських солдат? Знаєте, ми відкрита країна і демократична країна. А вже ж я знаю, що наші люди не гвалтували людей і не мародерствували. Але війна, і напевно на війні буває всяке, тому ми дуже відкриті, щоб ніхто нас не звинувачував, що ми щось там приховуємо. Ми одразу зробили відкриту міжнародну слідчу комісію. А також, окрім слідчої комісії, ми запросили до нас представників прокуратур інших держав. До речі, я знаю, що правоохоронці і криміналісти, і спеціалісти з Данії також у нас підтримали цю пропозицію щодо допомоги Україні в цьому напрямку. Тому ми відкриті, до нас приїжджають люди з інших держав в ці об'єднані слідчі комісії, саме для того, щоб ніхто не думав, що ми щось там скриваємо. Поки що ми бачили з вами братські могили, які залишила після себе ця орда російської армії. Щоденно, до речі, знаходимо нові. Вчора ще одна на Київщині була знайдена братська могила. Я так розумію, що ваша відповідь полягає в тому, що українські солдати не вчинили жодних військових злочинів. Я правильно зрозумів вас? Моя відповідь: у мене немає даних, де ми на своїй землі робили якісь злочини. Я не знаю, чи є у вас дані. Саме для цього я кажу, ми відкриті. Саме така у мене відповідь. Тому у нас і спільні міжнародні слідчі комісії. Тому що нам скривати нема що. Будь ласка. Всі винні повинні бути покарані. Дякую дуже. Наступне запитання. Мон Батла, Блумберг. Так, доброго дня, пане президенте. Весь світ дивиться за вашою... за тим, як ви захищаєте свою землю. Скажіть, будь ласка, який буде поворотний пункт цієї війни, на вашу думку, як він міг би виглядати? В іншу сторону, я так розумію, ваше питання в тому, що коли зміниться в іншу сторону, коли буде що? Більший наступ з боку України, або ви говорите про наступ з боку Росії? Насправді, те інше. Поворотний ключовий якийсь момент, який вирішить, в яку сторону схилиться чаша весів такому. Зрозумів. Якщо не буде пришвидшена зброя, я вважаю, що ситуація буде мати стагнаційний характер. На жаль, стагнація – це будуть вмирати люди, всі будуть стояти на місці і буде просування тієї чи іншої сторони на кілометр 5 вперед, а потім кілометр 5 назад. Якщо буде збільшена зброя, яка є в нашому запиті до наших партнерів, то ми почнемо все ж таки, я вважаю, просуватись вперед. В мене ток-шоу, яке дуже тісно контактує з нашими глядачами, і тому ми дали можливість нашим глядачам поставити вам напряму запитання. Двоє з них. Тут в мене є фотографія, пада Ірина Ольсен,
українка, яка живе в Данії, і Ольга Швайка, їй 35 років. Вона приїхала з Дніпра в березні, зараз тут живе в Данії. Ми дали їм можливість поставити вам запитання. Я тоді зачитаю запитання від Ольги, тому що вона одна з громадян України. Воно звучить таким чином. Не було ні однієї ночі, щоб моя дочка не спитала мене, коли ми повернемося додому. Вона скучає за домом і за сім'єю. І все одне питання, яке роздирає українців тут, чи мудро зараз повертатися додому? І можете відповісти напряму Ользі і Ірині, будь ласка. Дякую вам за запитання. Я сьогодні відповів на це запитання. Воно дуже складне. Воно дуже особисте. Тому що це велика відповідальність. Брати на себе відповідальність щодо життя цих дівчат непросто. Я вважаю, що на Дніпропетровщині зараз нормальна ситуація. Є поодинокі, на жаль, прильоти крилатих ракет. В цілому ситуація там нормальна для того, щоб в країні, яка у війні, нормально, в принципі, складно сказати, що нормально жити, коли ракети. Але в цілому, в порівнянні з країнами, з територіями Сходу нашого держави, з Миколаївщини, з Херсонщини, ситуація в Дніпрі стабільна. Там можна жити, там можна працювати. Я не можу сказати цим прекрасним дівчатам, що їм потрібно сьогодні повернутися з дитиною, наскільки я зрозумів, це може бути їх особисте рішення. Коли я буду знати, що ми закінчили цю війну, тоді, а вже ж, я звернусь до всіх українців, і включаючи тих дівчат, які і громадян України, які знаходяться в Данії, яких ви тепло приймаєте, ще раз за це вдячні. Тоді я звернусь і скажу, ми перемогли, повертайтесь. А сьогодні це повинна бути їх відповідальність. Це так само, як я вам скажу, ми чоловіків не випускаємо, вони воюють, да, відповідного віку. Але жінки і діти у нас вільно пересуваються з держави, якщо вони бояться, і їдуть до будь-якої держави. Це їх рішення, тому ми відкриті, це їх рішення. Але є жінки, є дівчата, які воюють, є, які працюють медсестрами, є, які волонтери. Зрозумійте мене, я вважаю, що це їх вибір. Ми їм вдячні за такий вибір. Але це ризик. Ризик втратити життя. І є більше того, ті, які на передовій працюють, ті дівчата, які служать на передовій, вони такі самі, як чоловіки. Вони однакові. Вони однаковою силою воїни, вони однакові герої, такі самі, як чоловіки. Немає ніякої різниці. Але це був їх вибір бути волонтером, приїжджати і працювати щоденно, щодоби, або не бути і поїхати за будь-яких причин. У всіх різні причини і багато об'єктивних причин, я все це розумію. Тому, будь ласка, залиште дівчатам їх вибір, на їх вибір, приїжджати зараз або ні. Дякую. And I have a follow-up question then. В продовження цього, що ви могли б сказати середньостатистичному громадянину Данії, який зараз дивиться цю програму? Що ви очікуєте від звичайного платника податків Данії? Перш за все, ви незвичайні люди. Ми високо цінуємо те, що ви зробили, тому що будь-які кошти, перераховані від вашої держави, все це ваші кошти, я прекрасно розумію. Ми розуміємо, що у вас розпорядник, прем'єр-міністр, уряд і Фолькетинг, я все це прекрасно розумію, але перш за все це ви, звичайні
платники податків. І я вам хочу подякувати від президента за вашу підтримку і від звичайних громадян України. Ми це не забудемо. Я дуже дякую вам за підтримку. І я хотів би, щоб ви були впевнені в тому, що Україна не забуває друзів. І в історії цей день, я маю на увазі умовно, цей день війни, він обов'язково буде пам'ятати всіх героїчних держав, які не кинули Україну на самоті проти тероризму російської армії. І також хотів би, щоб ви були впевнені в майбутньому України, в реальному потужному партнері, коли ми будемо членами Європейського Союзу. Ми тільки зміцнюємо вас, ми точно та країна, яка підставить плече, і коли, не дай Боже, у Данії будуть ті чи інші проблеми, ви можете завжди розраховувати на Україну. Дуже дякую вам всім. Дякую, я знаю, що у вас є інші справи. У нас останнє запитання від Жан Срополітік. Пане президенте, ми спілкувалися з одним критиком, який сказав, що ви даєте людям надію на перемогу, що важливо, щоб люди не здавалися, і яким чином, якби це протиріччя подолати? З одного боку, надавати їм надію, з іншого боку, щоб була реальна інформація про реальну ситуацію на місцях. Людям завжди треба говорити правду. І для мене це найважливіше. І я тому з великою повагою відношусь до професії журналіста. І я її дуже сильно відрізняю від фейкових журналістів, які несуть неправду. І ви знаєте, як дезінформація впливає, і російська дезінформація, як сильно, потужно впливає і всередині нашої держави впливала, і всередині Європи, і в Сполучених Штатах. Лобізм такої інформації дуже великий, і великі кошти на це витрачаються. Тому я вважаю, що з людьми треба говорити абсолютно відкрито і абсолютно правдиво. Є деякі деталі про війну, яку ми не можемо комунікувати з нашими людьми не через те, що є що скривати, а через те, що, на жаль, деякими деталями потім користується ворог. Тому що він цинічний, тому що ніякої моралі в цього ворогу немає. Тому що просто люди, які розуміють одне одного, прийшли до нас і просто катували людей. Тому ви зрозумієте і моє відношення, і у мене немає спокою через це, і ніколи, я думаю, що воно не з'явиться. Тому балансувати складно, але я обираю, знаєте, коли не знаєш, як діяти, дій за законом. Коли не знаєш, як людям щось сказати, кажи правду. Люди достойні правди, вони достойні саме того, щоб жити в реальному світі, саме в реальному. Дякую за відповіді на наше запитання. У мене дуже багато репортерів, які хотіли б запитати, але я думаю, що ми це відкладемо на наступний раз. Ви повинні знати, що серцями ми завжди з вами. Дякую, хорошого вам дня. Дякую вам. Дякую за цю можливість. Дякую за ваше запитання. Дякую за підтримку. Хай щастить. Слава Україні!